На третьому поверсі. Там видно, що деякі плівкою забиті всередині. Ігор Яськов – мешканець Хмельницької триповерхівки, пошкодженої 22 вересня цього року внаслідок російської шахедної атаки. Чоловік каже, попри незручності, продовжує тут жити, на відміну від сусідів з іншого під'їзду. Повилітали вікна, дещо там, ще щось є. Ну, там мілоч. Ми позакривалися, в принципі. Ну, очікаємо, коли газ дадуть, не знаю, коли мерзнемо. Перебоїв з електро- і водопостачанням у будинку не було. Газ відключили одразу, розповіла директорка відповідної управляючої муніципальної компанії Валентина Тимошенко. Вчора було підрядною організацією перепровірено димовентиляційні канали, складено відповідні акти про перевірку і плануємо на завтра перший під'їзд запустити газопостачання. Про відновлення газопостачання в другому під'їзді, над яким немає даху і зруйновано верхній поверх, зі слів Валентини Тимошенко, наразі говорити зарано. Тривають будівельні роботи. Найскладніші із них, розповів підрядник із відновлення будинку Володимир Другоруб, позаду. Обережно розбирали, можна сказати, по цеглині, дійшли до армування плит і вже потім подивилися, що як можна там вже більш безпечніше демонтувати. Зараз маємо відлити монолітний пояс, балку, тут посилена буде балка посередині, ну такі моменти будівельні, перекриття, а далі дахи. Усі роботи, каже, планують закінчити до зими. Будівельник Олександр Цісневич займається монтажем перемичок. Там вони просто розбиті. По-новому треба це все зробити, заляти армопояс, щоб, щоб закріпити здання. І тоді вже всі далі роботи. Хорош! Дайте чуть вправо стрілою. Хорош! На відновлення будівлі, зі слів директорки УМК, з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень. Також мешканцям із фонду запасу майна громади видали до 500 квадратних метрів скла і плівки. Розповідає, на яку ще допомогу можуть розраховувати. Наразі людям усім повідомлено про те, що є два види, куди вони можуть звернутися. Це на єВідновлення через Дію і друге – написати звернення на міського голови для того, щоб їм повернули кошти, збитки, які були завдані внаслідок цього удару. Зі слів Валентини Тимошенко, жителі однієї зі зруйнованих квартир живуть у гуртожитку, іншої – в друзів. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.